Зозуля й Півень. Леонід Глібов. Як ти співаєш півне веселенько? А ти, зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все, зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який? Тонесенький, милесенький такий. Куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це? І ти виспівуєш, неначе та жар птиця. І далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець? Послухав трохи їх, та й каже: годі вам брехати та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув, та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.